Розпочалася змагання з показового виступу Гарі Ослідлевича у вишиванці. Змагання відбулися в місті Падеборн. Гарі Ослідлевич стверджує, що цього разу він єдиний представляв Україну в Німеччині. В цей раз я їздив тільки один, як спортсмен, як організатор. У підсумку Гарі Ослідлевич привіз в Україну 5 кубків. Змагання таким чином, що всі спортсмени, які виступають, і їм видають тільки кубки за перше, друге місце, от, а за третє місце – медалі. Мої результати – це перше місце в поєдинку «Сімі-контакт», перше місце ката без зброї, перше місце ката зі зброї і на чемпіонаті Європи друге місце. Це в поєдинках з по версії судо. Гарі Ослідлевич планує наступного разу на чемпіонат поїхати вже командою. В нас є договоренность вже з цими організаторами, і я думаю, що наступного року ми зможемо зібрати велику кількість спортсменів для участі вже на чемпіонати світу за версією судо. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини «Поділлі Центр».